Артилеристи військово-морських сил провели навчання біля адміністративного кордону із анексованим Кримом. Командування українських артилеристів пояснюють, що мета вишколу – це оборона морського узбережжя та знищення противника, який наступає із окупованих територій. Зокрема, відомо, що військові відпрацювали питання ураження цілей у тимчасово окупованих населених пунктах. Також пройшли тренування із фактичним коригуванням вогню по цілям у районах, де зосередився противник. Ну а особливу увагу приділили діям артилеристів в умовах обмеженої видимості та вночі.